На президентських виборах в Австрії переміг кандидат з українським корінням, обійшовши прибічника зближення з Москвою. Перевага лише в 16 тисяч голосів. 54% здобув Олександр Ван дер Белен. Його прадід народився на території сучасної України на Полтавщині. Белен – лідер партії «Зелених», але він балотувався як незалежний кандидат. Я без перебільшення заявляю, сьогодні Австрія подає сигнал усім європейським столицям. Я буду відкритим, ліберальним і насамперед проєвропейським президентом. Белен переміг націоналіста Норберта Гофера, який критикує ЄС і симпатизує Росії. Вперше за всю історію Австрії вибори провадили повторно. На попередніх Белен також здобув більшість голосів, але його суперник оскаржив результати в Конституційному суді. Цього разу Гофер визнав свою поразку.